в Украине есть чему учиться. Они организовали это наступление. Они смогли стянуть такие силы. Когда мы говорим, что невозможно в современной войне создать ударную группировку, оказывается, возможно. Когда вы называете СВО, а это война, то мы приходим к той ситуации, которая сегодня происходит, когда враг на нашей территории. Враг на нашей территории уже 2 недели, а мы слышали обещание за 3 дня с ними разобраться. Мы до сих пор не услышали, кто же все-таки виноват в том, что это произошло. Вы знали, что вас услышит Путин. Что бы вы ему сказали? Чтобы закончилось это все, потому что никому, кроме самого правительства, не нужна эта территория. У нас огромная страна, самая большая страна, которая может... И у нас огромные запасы всего, чего можно. А правительству просто не хватает территории. Зачем она, если обычные города, которые находятся в России, им толком не дают денег? Поки ви спали, Росію брали. Історичний російський корабель пішов на дно. Підбитий пором Конро трейдер в Керчі затонув. З чим і вітаємо ЗСУ. Це був єдиний великий пором, що функціонував між Керчю і Росією. По нам прильот ракети. Просто капець. А от наші козаки вже готуються проводити референдум на Курщині. І як це відбувається? Маємо унікальні кадри. Тут же обстановка. Був тільки що в центрі. Коротше, все більш-менш ціле. Прокуратура роз**ла. На городадміністрації висить кропівський флаг, український флаг. Военных много, техника. Я думал сфотографировать им, короче. Звал меня. Военный проверил документы. Не грубил, ничего. Сказал, что нельзя снимать. Я говорю, что нам делать теперь? Что будет? Ну, типа, что делать? Говорит, учите имн украинский и готовьтесь к референдуму. Пиздец. Честно говоря, уже похуй этим флагом. Жить, главное, чтобы мирно. Если наши нас не могут защитить, может, хоть украинцы смогут. Ну і вишенька на торті. Стало відомо, що чекає на Путіна після Курської операції. Прогноз від Офісу Зеленського. Ці підрозділи надзвичайно ефективно відповідають Росії. Саме на її вторгнення. Деталі уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Что погонь видно было. Ребят, Порт-Кавказ опять взорвали. Все горит. Только что. Військово-морські сили ЗСУ знищили пором «Конро Трейдер» у порту Кавказ, який перевозив пальне на користь Збройних сил Росії. Цю інформацію сьогодні, 23 серпня, підтвердив речник ВМС України Дмитро Плетенчук в ефірі «Радіо Свобода» інформує «Фрідом». Він зауважив, пором був одним із важливих ланцюгів російської військової логістики в цілях забезпечення окупаційних сил. Пошел! Жарко, блин! Це був останній з працюючих паромів, зауважив Плетенчук. Саме так ми можемо підтвердити інформацію, що цю ціль було знищено військово-морськими силами. Без особливих подробиць можу лише зазначити, що цей паром, як я і раніше неодноразово заявляв в ВТРах, є одним з важливих ланцюгів російської військової логістики для забезпечення окупаційних сил, в першу чергу паливно-мастильними матеріалами, але, окрім того, він перевозив, звісно, і озброєння. Тому це цілком легітимна ціль. Що стосується безпосередньо наслідків, так, ще раз повторю, що паром затонув. Відповідно, робота цієї частини порту фактично заблокована. Тобто у них залишається ще одна платформа для завантаження на паром вагонів. Проте паромів нема. От в чому момент. Нагадаю, у російському порту Кавказ у Керченській протоці в четвер 22 серпня було уражено пором із пальним. За даними Осінд аналітиків, удару зазнав пором
«Кодро-трейдер». Оперативний штаб Краснодарського краю визнав, атакований паром затонув. За офіційними даними, країни-агресора на борту було 30 цистерн із пальним. Осінь проект «Кіберборошно» заявив, що «Кодро-трейдер» був єдиним великим паромом, який функціонував між окупованою Керчю і Росією. Видання «Важної історії» уточнює, «Кодро-трейдер» – шостий паром на Керченській переправі і єдиний залізничний з них. Російські пропагандистські телеграм-канали повідомили, паром атакувала ракета «Нептун». Судя по всьому, у нас нет таких інструментів, які дозволили б нам вселить ужас во врага. От давайте поймемо, що на самом деле происходит. Да, это очень болезненно. Да, это вскрыло многие проблемы. И очень важно не отмахиваться, но понять, что происходит. Я стесняюсь спросить, а у нас президент это царь и бог? У нас что, нету конституции? У нас нет трудовой инспекции комиссии? У него контракта не существует? Он свой долг родине отдал? Отпустите моего сына. Народ, подскажите, куда жаловаться? Тим часом наші козаки вже готуються проводити референдум на Курщині. За восстановлення ісконних територій. По-офіцерськи. Я говорю, что нам делать теперь? Что будет? Ну, типа, что делать? Говорит, учите гимн украинский и готовьтесь к референдуму. Честно говоря, уже с каким флагом жить. Главное, чтобы мирно. Если наши нас не могут защитить, может, хоть украинцы смогут. Здравствуйте. Я живу в городе Суджа, Курской области. Хочу поблагодарить ВСУ за освобождение из российской оккупации. Когда я стала украинкой, хотя бы перестала чувствовать себя шлюхой. Слава Україні! Заходіть в гості. Операція в Курській області суттєво впливає на те, що відбуватиметься в Росії далі. Не варто очікувати там протесту революційного типу, але буде дестабілізація та остаточна втрата лояльності до диктаторської вертикалі. Таку думку висловив радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк, повідомляє 24 канал, пише ТСН. В конце августа, в начале сентября, я думаю, что будет еще более крупномасштабная наступательная операция со стороны Украины. Не исключено, что это будет на юге. Опять же будут пытаться перерезать сухопутный коридор Крыму. Як вказав Подоляк, для громадян Росії війна розпочалася 6 серпня після того, як українські війська почали Курську операцію. На сьогодні росіяни розуміють, якщо війна вже йде на Курщині, їм доведеться платити. Така ситуація матиме суттєві впливи на настрій всередині російського суспільства. Наші підрозділи надзвичайно ефективно відповідають Росії. Саме на її вторгнення. І відправляючи війну туди, звідки Росія цю війну і принесла на нашу землю. Ми відправляємо їм додому. І це абсолютно справедливо. Але окрім справедливості, це також дуже ефективно. Ми всі маємо розуміти, щоб вигнати окупанта з нашої землі, ми повинні створювати російській державі якнайбільше проблем на її території. Радник голови ОП зауважив, місяць тому, ще до початку Курської операції, всі вважали, Росія вже призвичаїлась до війни, має певний ресурс, тисне на Донецькому напрямку. І що це вже незворотний процес. Але Україна раптово зробила декілька креативних ходів, які суттєво змінюють усе. Зокрема, українці повпливали на світогляд країн-партнерів. Вони знову ж таки впевнені, що можна в цій війні отримати інші результати, ніж вони там вже очікували. І далі буде. Далі буде. Ще раз підкреслю, це не просто слова. На його думку, Курська операція та дискурс навколо неї, масові дронові атаки по об'єктах у Росії, постійне збільшення кібератак на інформаційний простір країни-агресорки, остаточна дискредитація концепції «руского міра» в країнах Європи суттєво впливають на те, що далі відбуватиметься в РФ. Скажімо, протесту революційного типу сьогодні не буде, але дестабілізація буде, шокова реакція буде. Це втрата, остаточна втрата лояльності до диктаторської вертикалі. І коли буде досягнуте дно в очікуванні чогось від Путіна у російських спільнот, і почнуть швидко повертатись люди з війни, там зі зброї, може бути бунт, класичний бунт, коли вони будуть незадоволені в тому, що їх обманули, їм обіцяли тотальне домінування через насилля. Ми до сих пор не услышали, хто же все-таки виноват в тому, що це произошло. Страна хотя бы должна на сегодняшний момент, спустя две недели, увидеть хоть разочек правильную, полную карту того, что она потеряла на данный момент. То, что ее солдатам придется отбивать кровью своей. У нас же до сих пор нет нигде нормальной карты.
Я не на одном месте. У блогеров чертят, но это, извините, блогеры чертят. А что будут делать наши 125 тысяч эвакуированных жителей Курской области? А это еще не край, понимаете? Будут дальше присоединяться, потому что война пришла в наш дом. Понимаешь? Понимаю. В итоге получается, что на сегодняшний день мы не знаем, первое, кто виноват, мы не знаем, что же все-таки в масштабе всего произошло. И опять же, мы в этом случае пытаемся дальше играть в какую-то историю, которая абсолютно бессмысленна. Він прогнозує, росіяни звинувачуватимуть Путіна та переноситимуть свою ненависть на нього. Це буде фундаментальне руйнування авторитарної вертикалі з елементами тоталітаризму. Тому що одна справа коментувати, що ми практично зайшли в Одесу і 2 роки це говорити. А інша справа говорити, ви знаєте, ми то в Одесу практично зайшли, але зараз війна йде поки що в Курській області, і нам треба думати, що з цим робити. Як ситуація у вас тут в поселку, як по гуманітарній допомозі, що потрібно? О, парні допомогли, хоча б сухпайок дали, взагалі отлично. Предлагали воду, ми воду смотрели, є, ще поки хватає своєї. Якщо що, сказали, що обращатися, будемо обращатися. Покушать принесли, нашли. А у вас какая-то, они эвакуацию какую-то объявляли? Бросили нас, они ничего вообще, не объявили. Дурика вывезли, мы с ней в дурдоме работали. Она повар, я электрик. Они вот. Ничего не объявили. Пригнали 2 автобуса и маленькую машинку. Слабых погрузили на Пучковку, 2 автобуса одних в Железногорск, других куда-то вывезли. Все, нас бросили. Выживайте, как хотите. Глава пришла к старикам, вот напротив, и еще там кому-то дома к старикам. Никому ничего, ничего не эвакуация. И все, никому больше ничего не сказали. Как ребята себя ведут? Наши ребята? Все нормально? Вежливо, молодцы. Ребят, все нормально. Зашли, все постучали. Главное, когда у вас будет пересменка. Можно, говорит, мы посмотрим. Посмотрели. Вышли, паспорта показали, счастливо, аккуратно будьте. Да, да, да. Всегда сказал, с вами, что надо, приходите, мы принесем. Там внизу еще есть... Даже плохого слова не услышали. Нагадаю, вчора президент Володимир Зеленський відвідав прикордоння в Сумській області та провів нараду з головнокомандувачем Олександром Сирським та начальником ОВА. Про це йдеться у повідомленні на сайті президента. Сирський доповів про обстановку в районі активних дій у Курській області та на лінії фронту в Україні. У визначених районах Курської області українські сили взяли під контроль ще один населений пункт і поповнили обмінний фонд для нашої держави. Головнокомандувач ЗСУ також допомів про налагодження діяльності військової комендатури на цій території. Йдеться в повідомленні. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!